Всеволоду Овсієнку усього 11, а він вже чемпіон Європи з гри го. Хлопчик демонструє черговий трофей – золоту медаль. Її здобув на європейському чемпіонаті з гри го для студентів, що у вересні пройшов у Києві. Всеволод змагався у наймолодшій категорії – до 12 років. Але впевненості і майстерності юного чемпіона можуть позаздрити дорослі гравці. Сегодня я сыграл 2, выиграл из них 2. Все партии были довольно легкие, потому что я тут самый сильный. Ну и вчера я тоже 3 выиграл. И с 5 победами я, конечно, занял первое место. У го Всеволод грає вже 5 років. Його тренер, чемпіон України та Європи Артем Качановський зазначає, ця гра, незалежно від віку, комплексно розвиває особистість. Недаремно го – друга за популярністю гра у світі. Їй віддали перевагу 50 мільйонів людей. Приймають участь в цій грі не тільки інтелект, але й вся психіка людини. І тому ця гра вона виховує не тільки розумові здібності людини, а ще й характер людини. Тому що все залежить від того, наскільки ти правильно налаштований, наскільки ти уважний, як ти сприймаєш гру психологічно. Батьківщина го – Китай. Там її придумали більш як 2000 років тому. Гра швидко стала популярною у Кореї та Японії. Коли 6 серпня 1945 року на Хіросіму скинули атомну бомбу, у передмісті відбувався турнір з гри го за важливий титул. Від вибуху повилітали шибки, але гру не припинили і довели партію до кінця. Ця історія, яка отримала назву «Партія атомної бомби», яскраве свідчення того, з якою повагою у Азії ставляться до го. Игра Го – это самая интересная и сложная интеллектуальная игра, которая развивает сразу оба полушария мозга, воспитывает усидчивость, внимательность, расфокусировку, фокусировку. В Украине есть большой потенциал интеллектуальный, и в частности игра Го, которая воспитывает и развивает этот интеллектуальный потенциал. Она очень полезна для воспитания, для образования, для формирования молодых людей. И эта игра, опять же, учит не только жизни, она учит и бизнесу, и политике, и геополитике, военным стратегиям. В Україні гра го набула популярності в 70-х роках минулого століття, але за якихось кілька десятків років українці досягли значних успіхів у го та здобули авторитет на світовій арені. Тож не дивно, що цьогорічний європейський чемпіонат з гри го для студентів відбувся у Києві. Это был европейский конкурс, и я надеялся на сильную конкуренцию, что и оказалось правдой. Особенно во втором туре игры, когда моим соперником был румын. Я выиграл с небольшим отрывом, и был риск проиграть. Но я смог выиграть все игры и достичь всех своих целей. Также очень порадовала организация. Лучше некуда. Насколько мне известно, Украина – одна из сильнейших стран в Европе. Це Лукас Підперес з Чехії, і він став переможцем чемпіонату. Каже, золото дісталося непросто. Конкуренти не давали розслабитися протягом 2 днів змагань. Один із них, українець Валерій Крушельницький, став бронзовим призером чемпіонату. Хлопець, зізнається, дещо розчарований результатом, але полишати го не збирається і вірить в успіх гри в Україні. Я думаю, що го має великі перспективи для розвитку в школах, тому що це, так само як шахи і інші інтелектуальні ігри, оптимізує розумову діяльність і також допомагає отримати деякі навички в практичного застосування, вміння концентруватись, уважність до деталей і тому подібне. В молодіжного в Україні так багато, але думаю, що згодом кількість молодих людей, які зацікавлені цією грою, буде рости. Переможець чемпіонату поїде на навчання до професійної школи го в Південній Кореї. Інші призери отримали путівки до Токіо, де пройде європейський чемпіонат для студентів 2020. Наші спортсмени мають рік, аби відшліфувати свої уміння у грі го. До речі, всі можливості в Україні для цього є, як для професіоналів, так і для новачків. У нас в Києві регулярно проходять майстер-класи. Це дні відкритих дверей Палацу дітей та юнацтва. Це майстер-класи в Маріїнському парку до Дня захисту дітей. Також ми на всіх змаганнях запрошуємо всіх охочих і вчимо. Дитяче го в нас зараз стрімко розвивається в Рівному, потім в Одесі і зараз ще в Тернополі. Також ще грають в Херсоні, в Харкові, гарна є школа теж. Навчитися цій грі дуже легко. Правила надзвичайно прості.
заборонено самознищення і заборонено повторення. Все інше дозволено, і це робить гру надзвичайно складною, тому що важко спиратися на ці два правила. Все інше дозволено, і критерії для прийняття правильного рішення майже відсутні. Тому поле для творчості дуже широке. Як зазначають у Федерації ГО України, щороку у Києві та інших містах проводиться близько 40 різноманітних заходів, присвячених грі ГО. Нам удалось, благодаря успешной игре нашей команды в Питере, нам удалось получить право провести европейский чемпионат среди женщин, который мы проводили в позапрошлом году в Одессе. Нам удалось получить право проведения чемпионата европейского среди детей, который проводили в Киеве в прошлом году в Дворце пионеров. Благодаря хорошей организации прошлых мероприятий в Европе Федерации ГО Европейской отметили Украину как одну из лучших стран по проведению чемпионата среди женщин и среди детей. Наступного року у Кам'янці-Подільському відбудеться одна з найважливіших подій для госпільноти – 64-й Європейський ГО-конгрес. Протягом 2 тижнів будуть визначати кращих спортсменів у різних категоріях. Участь у заході вже підтвердили 35 країн. Тож Україна активно готується зустрічати гравців ГО і дивувати своєю майстерністю у цій надзвичайній грі.